вчитель музики, виявляється, не того співав, що вимагала радянська влада. Микола Горбаль, колишній політв'язень. Дисидент. Тричі засуджений радянською владою. У 1979 році за сфабрикованим кримінальним звинуваченням у спробі зґвалтування. У 1984 році за добу до закінчення терміну йому пред'явили ордер на арешт за звинуваченням у розповсюдженні наклепницьких вигадок, які поплюжать радянський державний і суспільний лад, визнаний особливо небезпечним рецидивістом. У 1988 році вийшов указ про помилування Миколи Горбаля, реабілітований у 1991 році. Я просто читав вірші Симоненка, Ліни Костенко, Миколи Холодного. Сьогодні у церкві коні стоять і воду п'ють. Сьогодні другим іконам прочани поклони б'ють. Сьогодні була ірація про мера шлункової болі. Сьогодні конає нація, а світ очманів на футболі. Вони в мене вилучили при обшуку цю мою думу. Очевидно, що то вже був антирадянський твір. Була така стаття у Кримінальному кодексі, 62-га. Виготовлення, зберігання і розповсюдження документів антирадянського змісту. І все це каралося. У 30 років я вже був в таборі. Кращих людей тоді України я зустрів саме там. Колись я сказав таку фразу, що коли нації важко, то Бог посилає потрібних людей. Коли я звільнявся, довго вони за мною не возилися. Мене побили на вулиці жорстоко, стояв воронок. Мене кинули в машину, привезли зразу на Лук'янівку, в тюрму. Я отримав 5 років. З цього другого кримінального в'язнення не випустили. За день до звільнення по селектору чую об'яву, що в осужденні 8-го отряду Горбаль з вещами на етап. 12 августа. Ви освобождете від дальнейшого відбиття наказання. Через пару днів приходить до мене Чорновіл, Горень, Миколо. Нема коли валятися тут. Треба було на нарах спати. Україна бурлить.